Шановна громада, шановний Олексій Павлович, вчора ми стали свідками поширення чуток, інформації в інтернеті, у засобах, окремих засобах масової інформації. Міським головою була скликана термінова прес-конференція, де було заявлено, що мій син Сірман Олег прийняв участь у розповсюдженні і розклейки агіток. Я хочу підтвердити, що дійсно це мій син цим займався. Я хочу нагадати вам, що він вже дорослий, самостійний, самодостатньо молодий чоловік. Він має активну громадянську позицію. Він був присутній на позачерговій сесії і мав можливість на власні очі бачити ті бронежилети неякісні, які закупила за кошти громади Чернівецька міська рада. І у свій спосіб, проявляючи свою громадянську позицію, не ставлячи мене до відома і мою дружину, повторюю, він доросла, самодостатня молода людина. Вирішив своїми друзями донести до громади в такий спосіб, як він розуміє, правду про закупівлю бронежилетів. Я хочу спростувати заяву мого колеги Андрія Кавулю, цинічну, підлу, брехливу, адже він жорстоко побив мого сина. І це правда, і це було доведено на сьогодні. Саме він жорстко побив, завів його, заштовхав його власний автомобіль. Заштовхав власний автомобіль і хотів вивезти в невідомому напрямку. Саме завдяки оперативним діям правоохоронних органів і мого колеги Володимира Бешлія нам вдалося визволити його з цієї неволі. Далі, це було вчора, в 3-й годині ранку. Я наголошую і говорю неголослівно. Порушена кримінальна справа, ведеться слідство. Я обурений такими діями і хочу нагадати, що той спосіб, коли я, будучи директором департаменту житлово-комунального господарства, чи коли тут пікетували студенти, тримали в тому числі і мою фотографію, я виходив, переконував, не завжди правдива і достовірна інформація про мою діяльність було в засобах масової інформації, я собі жодним чином, я і мої колеги не дозволили, не доходили до рукоприкладства. Вважаю такі дії незаконними і вимагаю притягнення до кримінальної відповідальності. Дякую.